свободи, які з гордістю казатимуть: «Ми – українці! Слава Україні!» Усім добрий вечір. Мене звати Сергій Неретін. Інформаційний марафон. Ми, так би мовити, підсумовуємо картинкою дня на телеканалі «Київ». Ви також слухаєте радіо «Київ» 98FM. Це наш спільний інформаційний проект між телеканалом і радіостанцією. І, власне, сьогодні в мене черговий гість – це екс-очільник Держкіно Пилип Ілієнко. Він же кінопродюсер. Правда, я думаю, що про кінопродюсерські справи доведеться забути трошечки, а може і не трошечки, подивимося, як закінчиться війна. І не можу, власне, не почати підсумок сьогоднішнього дня тим, що сталося в Краматорську. От сьогодні Росія вдарила по залізничній станції у Краматорську з комплексу «Точка-У». Ракета влучила у тимчасовий зал очікування, де перебували сотні людей, які очікували на евакуаційний потяг. Ми знаємо, що є загиблими діти, також дорослі. І найбредотніше в цій новині – це те, що всі побачили цю ракету, яка не розірвалася, з написом «За дітей». Тобто таке якийсь суміш якогось цинізму «За дітей і по дітям». Виходить так. Ну, навіть це... не знаю, як далі коментувати цю всю історію. Ну, може, у вас краще вийде? Я теж, мені дуже важко це коментувати, тому що це, ну, мабуть, нічого більш жахливого не можна собі навіть уявити. Хоча ви бачите, що ця війна відкриває для нас те, що Росія може створювати жахливі речі і потім перевершувати сама себе після жахів, які відкрилися в Бучі, Гостомелі і Бородянці. Здавалося, що вже це максимальний злочин, який вони могли вчинити, ну, сьогодні вони вчинили новий. І ця хвостова ракетна частина з написом «За дітей» це ще раз підтверджує, що вони живуть в якомусь абсолютно викривленому світі власної пропаганди, власного месіанства. Вони щиро вважають, що обстрілюючи мирних громадян, які евакуюються, причому вони про це знали, бо про це якби оголошували, що буде евакуація, закликали людей з регіону цього полишати мирних людей цей регіон, і всім було зрозуміло, що на вокзалі будуть в основному мирні люди. Ну, ми ж бачимо, що вони в принципі не зупиняються ні перед чим, чимало вже свідчень є захоплених. Постійно кажу захоплених, вони тимчасово окупованих і звільнених вже містечках поблизу Києва. А також є містечка, села там на Сумщині, на Чернігівщині. І постійно нам відкриваються все свіжі і свіжі факти стосовно того, як російська армія, власне, воює. Ну, воює вона, ми бачимо, знову ж таки, примітивним способом. Максимально мародерить все, що тільки може. Навіть не гребує собачими будками. І так само вбиває жінок, дітей, гвалтує наших жінок. І гвалтує навіть не тільки наших жінок, і вже і білоруських жінок почали гвалтувати ті російські вояки, які потім там опиняються у підсумку на території Білорусі. Тобто максимально блюзнірська армія. І найгірше те, що вже починається потрошку, ми отримуємо свідчення про те, що вони, в принципі, завжди такими були. І починаючи там з часів там Другої світової, закінчуючи Чечнею, Сирією і тепер уже і Україною. Да, навіть російська класика, от я спеціально поцікавився, як відгукується російська, скажімо так, література, мистецтво про факти мародерства, які, очевидно, були ще там, ще коли вони зайняли Францію після наполеонівських війн, коли вони потрапили в Париж. В принципі, ця тема так і практично завжди обходили, а якщо не обходили, то називали це все трофеями. Як відомо, трофей – це якась військова техніка чи зброя, яку захопили в бою, а те, що награбоване на окупованих територіях, це така ж крадіжка, як будь-яка інша, ще навіть гірша, бо це військовий злочин. От згадався і Володимир Висоцький в цьому контексті, балада о дитинстві, там
у тьоті Зіни кофточка з драконами да зміями, то у Петрова Вовчика отець прийшов з трофеями. Ну от тепер отець Вовчика прийшов вже з міксером, там, кухонним комбайном, камвром, який він вкрав. Золотими коронками. Золотими коронками. Ну, золоті коронки, я думаю, що і тоді теж, якби не гребували, вони вже тоді були. Так, да. На жаль, от маємо таку неприємну в усіх сенсах цього слова армію. А до речі, от я хотів би процитувати Вадима Карпіка, це мій колега, телеведучий з телеканалу ICTV, в мирний час ведучий «Свободи слова», зараз веде інформаційний марафон. Один з телеведучих, який веде інформаційний марафон. Так. Ми обидва його чудово знаємо. От він, власне, опублікував свій допис в соціальній мережі Facebook, в якому закликав не називати їх рашистами, тому що, а називати навпаки росіянами. Тому що, коли ти називаєш їх росіяни, це значить, що от ця нація, так би мовити, обростає повністю негативним таким забарвленням. А коли ти називаєш їх рашистами, то це означає, що є рашисти, вони діють там максимально жорстоко там, і як нелюди, а є росіяни. А росіяни – це трошки інакше. От як ви в цьому плані, як людина творча, чи поділяєте ви думку Вадима Карпіка? Ну, підхід мені зрозумілий, в цілому я підтримую, да, що це не адепти якоїсь там ідеології виключно, чи якийсь там сегмент суспільства російського, якийсь там не такий, як всі інші. Але мені, в принципі, дуже не подобається термін загалом росіяни, він достатньо штучний навіть для самих цих орків, тому що він виник, його в широкий обіг запустив Борис Єльцин, якщо ви пригадуєте, тому що йому треба якось було до них звертатися, і в новітні тодішні часи, якби казати всім русські, якби було некоректно, тому що, собственно, русських там вже, здається, меншість серед населення. А треба було знайти якусь форму, і він придумав, значить, там, росіяни. Бо, ну, русські – це ж слов'яни, правильно? Є нащадки різні. Слов'яни. Дивіться, зараз, умовно кажучи, вони би хотіли себе вважати нащадками слов'ян, хоча в цьому є серйозні сумніви. Якщо ми відійдемо там від таких, скажімо так, екскурсів вже генетичних, то насправді, взагалі, назва Росія по відношенню до Московського царства і всієї цієї державної імперської організації, її запровадив Петро І після, власне, наприкінці свого ж царствування, після того, як остаточно переміг у Північній війні, він запровадив офіційні ці всі назви, що це Російська імперія, і він почав, запозичивши назву, власне, в нас. Тому що історично Русь – це територія сучасної України і, власне кажучи, одна з самоназв українців, за якою її знали наші сусіди, поляки, литовці, і досі в багатьох сусідніх з нами країнах Західної Європи, Східної навіть Європи, так і називають українців русини. От, тому, в принципі, це вкрадена назва, як і вся їхня історія. Це відбувалося в них в кілька етапів. Почалося, як відомо, як вже сказав, з Петра І. Потім активна фаза припала на правління Катерини ІІ, яка серйозно дбала про те, вона була, в принципі, європейського князівського роду, і опинившись на престолі російському, виявила, що вона є нащадком в історичній ретроспективі, власне, Золотої Орди, як джерела державності московської. Тому з цим вона змиритися не могла, і вона будувала таку, демонструвала якусь, значить, там, тяглість до просвітництва, переписувалась з Вольтером, їй треба було, значить, обґрунтувати, що вона правителька європейської держави. І вона цю історію, власне кажучи, дуже серйозно фальсифікувала.
Її фаворит, один з її фаворитів грав Андрій Петрович Шувалов, очолював спеціальну комісію. Вони там вивчали, знищували в архівах матеріали. Не випадково до нас всі літописи давньоруські дійшли у списках, зроблених, власне кажучи, в той період. Слово о полку Ігорем взагалі оригінал був знищений. І чомусь залишилися білі плями. Незрозуміло, як це може взагалі статися, коли ти переписуєш вже документ, як можна забути там чи нерозбірливо переписати його частину. Тобто, це в принципі вони мають називатися за своїм історичною назвою Московське царство, Орда. І московити. Московити, так. Не, ну, москалі, якщо їм не подобається, хай будуть московити. От ми зараз запитаємо про те, чи погоджуються з нами, чи варто їх називати московитами, в історика Ігоря Лельо, це доктор історичних наук, директор громадської організації Інститут Галицької кухні. Пане Ігоре, як нас чуєте, як нас бачите? Доброго дня, чую вас добре, бачу також. Ми вас також добре бачимо. От, власне, ви, мабуть, там трошечки почули нашу дискусію з паном Пилипом Ілієнком, це екс-очільник Держкіно, стосовно того, як правильно називати росіян. От така розгорнулася дискусія. Русські, росіяни, чи просто москалі, чи московити. Як правильно? От якої ви думки, як історик, дотримуєтесь? Я почув закінчення вашої розмови, я можу сказати, що пан Ільєнко абсолютно правий. Ми можемо абсолютно зживати термін московити або москалі, в залежності від того, в якому, так би мовити, ракурсі питання ставиться. Тобто це є нащадки, власне кажучи, того державного утворення, яке було створено на підставі кооперації з Золотою Ордою і потім взята в так звану візантійську, знаєте, рамку, до якої це має дуже віддалений стосунок. Тому все гаразд. І справді тільки лише з часів Петра І, коли було потрібно будувати імперію, наші з вами предки їм допомогли йому це зробити. Випускники Києво-Могилянської академії, котрі сподівалися таким чином зробити щось інше. От спокутуємо зараз гріхи наших, так би мовити, великих попередників. Дякую вам за відповідь. Я, власне, до вас з наступного питання головним чином дзвонив. От сьогодні представниця Лаврова, це ж, ну, я думаю, що нікому не треба зараз представляти, хто такий Лавров, Марія Захарова, його прес-секретар, заговорила про так звані борщові утиски. Вона розкритикувала український борщ і сказала, що ми, українці, постійно хочемо його присвоїти собі лише. Хоча це от загально така, я не знаю, як правильно назвати. Ну, тобто, і російська страва також, так? І от вона потім, як завжди, це розтлумачила, що це, мовляв, в тому числі прояв нацизму. Так? Ви, як великий дослідник, взагалі-то і галицької кухні, і української кухні, і історик до того ж, що можете сказати з цього приводу? Чий борщ? Дивіться, коментувати пані Захарову не буду, я не спеціаліст психіатрії і інших всяких напрямках науки. Натомість ми оперуємо чіткими датами, ми оперуємо чіткими фактами, і давайте я вам спробую це дуже коротко сказати. Будь ласка. Перша згадка про борщ, вона зафіксована. Ми маємо абсолютне джерело, Мартин Груневек, мандрівник, який їхав через Гданськ, через Львів, потім керувався на Москву, відвідує Київ, і в місцевості борща Гівка згадує в своєму документі, це кінець 16 століття, якщо не помиляюсь, 1584 рік, що місцеві варять борщ, а і ніхто його тут не купує, тому що самі всі вміють і самі все це мають. Це на сьогоднішній день найстарша згадка. Другий момент. Може, будуть раніше, але поки що ми маємо те, що маємо. Другий момент. Борщ не може фізично бути стравою московитів, тому що ці продукти, які ми використовуємо для його приготування, там банально не ростуть через клімат. Власне кажучи, вони мають щі, які є основному оперті на капусті, яка і витримує кліматичну зону, на якій знаходиться Московщина. А той буряк, який ми маємо на сьогоднішній день, він взагалі продукт, який прийшов до нас пізніше, тому що борщ варився як абсолютно пісна страва, але він характерний для півдня, тобто не для територій Росії. Друге, перепрошую, питання, якщо ми говоримо з вами про історичні джерела.
Пані Захарова не знає, очевидно, і не знайома, або ретельно це приховує, що питання їжі було завжди питанням політичним. Ще приблизно 10 років тому в деяких наукових виданнях Росії були опубліковані наукові статті, зауважую, де було написано, що в зв'язку з тим, що радянська кухня увібрала, совєтська кухня увібрала в собі найкращі традиції грузинської, української, узбецької та інших кухонь, після розвалу Радянського Союзу Росія, успадкувавши спадщину Радянського Союзу, вважає кухню народів колишнього Радянського Союзу своєю. Це цитати з наукових видань, які були ще задовго до початку війни з Україною. Вдумайтесь. І третій момент. Є такий, був такий відомий російський автор, його звали Вільям Похльопкін. Це людина, яка написала доволі багато про російську кухню. До речі, його готували як абсолютно, я думаю, шпигуна, тому що він все життя займався Маннергеймом і Фінляндією. А потім в якийсь момент чомусь Росія дала йому завдання написати про твір про походження російської вулиці. Тому що поляки стояли дуже близько до її реєстрації в Світовій організації торгівлі і дуже боялися московити втратити цей патент. І тому Вільям Похльопкін, який абсолютно працював, я думаю, на спецслужби, якщо хтось уважно прочитав його книжка, то він знайде наступні тексти, де він пише, що всі погані. Поляки – сволочі, грузини – поганці, які, значить, не дають можливості вирощувати чай, тому що більше воліють сидіти, так би мовити, на цитрусових. Українці, ну там, зрозуміло, теж всі погані. І таким чином ця боротьба за їжу – це не сьогоднішнє питання. Це не питання Захарової, це питання планомірної політики, яка втілювалася всі ці роки. Тому що їжа – це не тільки питання, скажімо, національної якогось гідності. Я не люблю, я ніколи не застосовую, вам не рекомендую говорити про якийсь там генетичний код борщу, це абсолютно дурня. Але мова йде про те, що контроль над торгівельними продуктами, над торгівельними марками – це величезні гроші, це роялті, і це, так би мовити, крім всього іншого, крім політичної складової, ще дуже важливий елемент економічний. От така моя вам відповідь. Ще одне маленьке запитання. А от як ви ставитесь до того, що і в Росії, і в Україні зараз намагаються перейменувати назви? Ну, от, наприклад, там в перший тиждень війни, я пам'ятаю, я бачу повідомлення щодо того, що в Росії там в окремих закладах харчування почали переназивати. Там, наприклад, була там котлета по-київськи, вони її називають там котлета по-кіровськи. В нас так само, я особисто був свідком, коли там заходиш в перший, в другий тиждень війни, ковбаса московська, її ніхто не бере, зате розкуповують будь-яку ковбасу, окрім московської. Да? Ну і зрозуміло, що це також ставлення народу, таке досить яскраве. Як нам бути з цими назвами? І ну, мене цікавить насамперед, як бути з тим, що у нас там є сир російський, да? А ми зараз ненавидимо все російське, московська ковбаса і так далі, і так далі. Дивіться, ми маємо достатню кількість історичних джерел і велику гастрономічну українську спадщину, на підставі якої нам треба створювати нову українську кухню. Нам не треба займатися доганянням, там ще чогось. Що там робиться на північних територіях, відверто кажучи, мене як дослідника цікавить лише побіжно. Натомість можу вам дати інший досвід, з яким я зараз абсолютно маю можливість працювати. Як ви знаєте, українські вареники, наприклад, в сусідній з нами Польщі, називають піроги русські. І більша половина поляків ніколи не задумувалися, так склалося в останні роки, що це не має ніякого відношення до Росії, а термін походить від слова «Русь». Так от зараз також була спроба в Польщі змінити цю назву «Русське» і перейменувати на «Українське», але особисто я і багато моїх колег виступаємо проти. Ми просто за те, щоб, наприклад, в польських меню писали «Піроги русські, в дужках українські». Крапка. До речі, на відміну від московитів, поляки визнають суб'єктність української кухні, чітко розрізняючи борщ український і борщ польський. А хто там собі що придумує в Росії,
Ну, це їхні проблеми. Ще раз кажу, тут треба звертатися до лікарів, а не до істориків. Дякую вам, пане Ігорю, за те, що такий дали лаконічний і вичерпний водночас коментар. Дуже вам дякуємо. Нагадаю, що з нами щойно на зв'язку був Ігор Лельо, це доктор історичних наук, директор громадської організації Інститут Галицької кухні. Дуже вичерпно, як на мене, от людина розібрала, власне, чий борщ. І... Можна додати такий нюанс, наприклад, я тут мав нагоду ознайомитися з вмістом сухпая окупаційної армії, які вони покидали, коли відступали. Ознайомитись яким чином? Ну, от подивитися. А, тобто що, ви бачили? Ну, не пробував, але дивився на що туди входить. І туди входить такий компонент, така баночка, називається ікра свікольна. От, тобто це бурякова. Бурякова. Так от, якби, щоб підтвердити, да, ікра свікольна, щоб підтвердити, що навіть вони не змогли її на всіх просторах Росії згенерувати, вона місце виробництва цієї ікри, місто Стародуб Брянської області, яке, як відомо, історично завжди належало до Гетьманщини, і там був центр Стародубського полку козацького. Так що, в принципі, все пазл складається, що буряки в них не росли. От куди, як то кажуть, не плюнь, всюди видно або український слід, або видно, що вони поцупили ту чи іншу страву, та й багато всього поцупили. Насправді. Пельменів китайців і так далі. Так, я хотів би також зацитувати ваш пост от, з Фейсбуку. Цитую, враховуючи те, наскільки по-різному проявили себе наші сусіди, станцію київського метро Мінська варто перейменувати на Варшавську, а площу Льва Толстого разом із одноіменною станцією метро на площу Адама Міцкевича. І півтори, навіть більше, 1600 тисяч лайків набрав ваш пост. Подобайок, як зараз модно говорити, тому що подобайка – це вже українське слово, так. А лайка – це… Лайка теж українське, але воно не означає вподобайку. Так, да, я от навпаки, я б навіть сказав. Тривалий час мешкав якраз поблизу станції Мінська. Ну, це така назва, яка там прижилася. Ми ж знаємо, що в принципі Оболонь вона знаходиться ближче там до білоруського кордону. Власне, можливо, тому от назва, ну воно там. Хоча ні, дивлячись, з якого боку глянути в Києві, є ще станція Чернігівська, то там начебто ближче все ж таки до білоруського кордону. Ну, коротше кажучи, Мінська зрозуміло чому. Тому що Мінськ, в принципі, десь там. Ну, так і Варшава теж плюс-мінус там десь недалеко починається Варшавська траса від цього місця. Ну, хотів би, власне, але підняти цю тему перейменування назви. Пропозиція була не географічного характеру, а стосувалася того, що явно ворожа до нас держава Білорусь зараз. Вона дозволила використати свою територію для агресії проти України. Це фактично означає де-факто участь у війні на боці Росії. Ну, Лукашенко намагається і все ж таки не надсилати. Це окреме питання, але при цьому це столиця фактично Мінськ, столиця держави, яка зараз де-факто підтримала агресію Росії. Не просто підтримала, а бере в ній участь і сприяє нападу і удар на Київ наносився якраз з території Білорусі, наступ на Київ, Чернігів йшов звідти. Тому є, оскільки от у нас є назва метро станції, яка прив'язана до назви столиці, чому б не поміняти її на ті столиці, які стали нашими союзниками в цій боротьбі. В першу чергу це столиця Польщі, тому що те, наскільки наші сусіди поляки підставили нам плече і допомагають, і приймають наші родини, приймають наших жінок, наших дітей, наших старших людей, там надають їм підтримку. І це не тільки на державному рівні, це на персональному. Я це дуже добре знаю, бо стикався з цим особисто. Щодо кіноспільноти, там організована надзвичайна підтримка і тим, хто поїхав, в основному це жінки, допомагають знайти там і роботу, і
і житло, і на перші часи матеріально допомагає. Тобто це все відчувається. Чому б не вшанувати нам Варшаву і польську культуру, і представника Адама Міцкевича, який був, це така ж фігура значна для польської культури, як для нас, мабуть, Шевченко. От. А і як для Росії Лев Толстой. А наше нам тепер мати в Києві станцію імені і вулицю, і взагалі. Ну, щодо вулиці і площі, там є ідеї перейменування на честь Євгена Чекаленка. Вже давно це проробляється тема. До речі, ця дискусія була ще до війни. Це український меценат відомий, тому я думаю, що це варто підтримати. Але от, чому б назву станції метро не поміняти? Так не єдина ж назва станції. Історик і журналіст Вахтанг Кіпіані минулого тижня, здається, опублікував там більше 100 назв взагалі. Ну і загалом, якщо так ширше говорити, то у нас успішно відбулася, питання не вирішено. У нас відбулася успішна декомунізація. І ми всі побачили, наскільки це ефективно і важливо, це прощання з ментальне з Савком. Але на цьому зупинятися не треба, тому що декомунізація – це лише перший крок. Далі має бути деколонізація. І всі ці вулиці Тургенівські, Пушкінські і інші, вони їм не місце в наших містах. У нас по кількості пам'ятників, по-моєму, на першому місці Шевченко, а на другому чомусь Пушкін. В яке він має відношення до України? І, до речі, я читаю там багато аргументів в соцмережах, що, мовляв, що він поганого зробив для України, почитайте Пушкіна. Так от почитайте Пушкіна Полтаву. Яку він характеристику дає взагалі конкретно гетьману Мазепі, якими словами він його називає, як він ставиться до самої ідеї, він фактично приєднання насильницьке України до Російської імперії виправдовує тим, що, значить, ті, хто цього не хотів, вони не хотіли свободи. Тобто це тотальна маніпуляція. Це просто маніфест перший в російській літературі, такий українофобський, по запереченню взагалі України, зробив Пушкін. Поема «Полтава». Перечитайте, хто забув уже цей текст. Там це не так. Краще не читайте навіть, просто повірте мені на слово. Ні, ви вже зацікавили, то я обов'язково почитаю. І все, і це відверта українофобія, заперечення існування України, зроблене майже два століття тому. А ми, значить, боїмося перейменувати вулицю, чи хтось там засуджує, що в Мукачево вже молодці, до речі, зняли перший пам'ятник, демонтували Пушкіну вчора. Ну, це приємна звістка. А, власне, на підтвердження ваших слів, очільник столичного метрополітену запропонував меру Києва перейменувати 5 станцій, пов'язаних з історією Росії чи Білорусі, які розв'язали кровопролитну війну проти України. Віктор Брагінський звати начальника Київського метрополітену. От, зокрема, він, наприклад, каже, що станція Дружби народів, там зараз, до речі, чимало людей укривається, тому що це вже фактично як бомбосховище у військовий час. А ось потім, ну тому що Дружба народів, ну так звана Дружба народів. Це один з радянських міфів був. Да, такий. Да. Радянська ідеологема про якоби Дружбу народів, це бажання Росії задушити в дружеских об'яттях, воно символізувалося цими вулицями і станціями Дружби народів. Так от далі, площа Льва Толстого, Берестейська, Мінська, Героїв Дніпра. Ну, про Мінську ми вже, власне, дослідили, Берестейська, Героїв Дніпра і площа Льва Толстого також обсмоктала, як то кажуть, да? А стосовно Берестейської... Така історична приналежність Берестейщини до тієї чи іншої країни, вона може дискутуватися, це таке прикордоння, і на нього претендують формально Брест-Білорусь, але ми знаємо, наскільки важливу роль це місто грало в історії України, які там важливі події. І битва під Берестечком? Берестечко – це зовсім інше. Я помилився. Тобто там було це пов'язане з історією України і Польщі, і не будемо зараз розпочинати цю дискусію, хто має володіти цим містом, але
Насправді, я підтримую ініціативу цю, яку висловив очільник метрополітену. По суті, нам треба позбавитися цього колоніального минулого в топонімах. І, ви бачите, Пушкіна насправді ніхто не читав, але от наявність вулиці, вона його легітимізує як, значить, щось важливе в нашому культурному просторі. А це помилкове, я думаю, твердження на сьогоднішній момент. І це робити треба зараз. Не треба казати, що от давайте це зробимо потім. Будь ласка, Київрада збирається на сесії. От хай вони не відкладають це питання в якусь довгу процедуру, хай це роблять. Це займе в них 5 хвилин. І це рішення буде мати далекоглядні ментальні і моральні наслідки. І дуже позитивні. Тому це неправда, що щось от з таких речей є не на часі під час, там, наприклад, війни. Це, за це йде, по суті, війна. Це оголосив агресор устами свого диктатора, тирана, як би ми його там не називали. Він чітко сказав, що його не влаштовує існування України як національної, культурної, мовної спільноти. І тому саме зараз треба, захищаючись і даючи відсіч агресору, якраз укріпляти ці всі речі, продовжувати формувати нашу ідентичність, бо це не можна відкладати. Це час, ми багато втратили часу в 90-ті, в нульові, і ми могли би бути на іншому рівні. Ми довгий дуже брали старт, і дуже багато років було втрачено. Я би одну дуже важливу тему хотів би зачепити, оскільки ви, власне, представник культурної спільноти. Да? От сьогодні міністр культури України Олександр Ткаченко повідомив, що звернувся до уряду Франції з пропозицією підтримати українську сферу культури, виділити фінансування на проекти Українського культурного фонду та Українського інституту книги. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. От, власне, така пропозиція. Ми знаємо, що зараз, в принципі, видатки на культуру скорочуються максимально. Все для фронту, все для війни. І культура в такі часи, от воєнні, вона відходить там на останній план. Ну, не вистачає банально зброї. Ми ж це чудово знаємо, читаємо всі новини і все таке інше. З іншого боку, от власне, я погоджуюсь, що культурна сфера, а культура – це не лише мистецтво. Там мистецтво – це музика, кіно, потім театр. Це мистецтво. А культура – це значно глибше. Це те, що формує нас як націю. Навіть от банальний приклад, як ти там сміття викидаєш там, чи просто на вулиці жбурляєш, чи ти його несеш до смітника. Да? Чи, наприклад, як ми бачимо зараз, російські військові постійно там перемат під час своїх розмов з дружинами, з батьками, з дітьми навіть, там, нічого страшного, це все, оце їхня частина російської культури. Да? Тобто культура – це дуже таке всеоб'ємне поняття. Да? Як ви ставитесь до ініціативи пана Ткаченка залучити гроші з недержавних інституцій, з іноземних інституцій? Да? І чи на часі зараз, ну, я об'єднаю два питання одне, чи наскільки це зараз на часі? Ну, я думаю, що ініціатива, в ній нічого поганого нема, абсолютно. Інше питання, що, якби, по суті, на що будуть витрачені і як будуть витрачені ці кошти, якщо вони будуть теоретично. А що зараз найбільше потрібно країні? Сьогодні будь-яка діяльність в галузі культури, вона так само має бути спрямована виключно на перемогу. Не може бути зараз ніякого, там, ніякого мистецтва заради мистецтва, ніякої іншої теми, ніякого іншого кута зору, ніякого там... Це те, що нас дуже сильно любили, це створити якісь речі, які поза контекстом, наприклад. Да, там, і фільми відомі достатньо були зроблені, які розповідають історію, наприклад, підлітків. Дуже успішно на міжнародних фестивалях проходило.
А якщо уважно придивитися, то ти навіть не розумієш, в якій же країні відбувається ця історія, тому що ніяких ознак культурного контексту, ніяких ознак, що в країні цій відбувається війна. Адже війна у нас 8 років іде. І спроби виключити цей контекст з мистецтва робилися неодноразово. І не тільки в кіно, а й в інших галузях культури, особливо в шоу-бізнесі. Це все от повністю про це треба забути. І, по-друге, треба зробити висновки, хто чим займався, ну, принаймні, попередні 8 років. І переглянути перелік тих структур і осіб, які це фінансування будуть в майбутньому взагалі претендувати. В галузі кіно ті, хто співпрацював з Росією, ті, хто знімав серіали для Росії, там, в копродукції, як би це не називалося, як би це не об'їжджалося на кривій козіці, спроби ошукати державу, знайти шпарини в законодавстві, ми з вами це прекрасно бачили багато років. І оці всі структури, вони на майбутнє мають бути просто позбавлені доступу до державного ресурсу, до державного фінансування. І це має бути чітка позиція. Перед тим, як на щось просити гроші, треба... Ну, це так звана люстрація, тільки в творчій сфері, правильно? Це гірше, ніж люстрація має бути. Це має бути, речі мають бути названі своїми речами. Ті, хто був колаборантом, мають бути визнані колаборантами. Якщо люди одночасно брали гроші з бюджету України і з Російського міністерства культури на свої різні кампанії, ну, це має бути, по-перше, досліджено, по-друге, цьому мають бути надані якісь навіть правові висновки. А ви знаєте конкретні імена? Ну, я навіть не кажу там, скажіть їх просто, чи знаєте ви таких людей, злочини яких можна довести пізніше? Бо це ж фактично злочин. Ну, дивіться, я думаю, що значна частина української кіноіндустрії, так званої, займалася так чи інакше, в тій чи іншій формі, роботою по створенню, в основному це стосувалося серіалів, які в результаті потрапляли на російське телебачення. І навіть якщо гроші не давалися там з Міністерства культури чи з фонду кіно, а були компанії, які і отримували безпосередньо звідти гроші на проекти певні. Так от, нам всім відомо, що всі основні російські телеканали належать або російській державі напряму, або «Газпром-медіа», що є теж російська держава, по суті. Тому це такі самі російські гроші державні, як і там нема незалежних медіа вже десятки років. Тому компанії, які це робили, вони не просто мені відомі, вони загально відомі. Простий Google, запит дасть вам їх назви, імена їхніх керівників, власників і так далі, і продюсерів. А крім того, є ще канали прекрасні українські, які зараз займають дуже патріотичну позицію, і це дуже добре, і це дуже правильно, вони ведуть марафон. Але практично всі ці канали показували навіть до 24-го лютого серіали з російськими акторами, які приїжджали сюди зніматися. Деякі там більше показували, деякі менше. Але це робили абсолютно всі ці олігархічні медіагрупи. І просто так сказати, типа, потім, що от, ну, ми ж потім поміняли свою позицію 24 лютого. Так і скажуть. Ну, значить, треба все-таки якісь висновки і наслідки всім робити з цього. Ну, легко сказати, але чи будуть зроблені висновки і наслідки, а якщо і будуть зроблені, то тоді виходить, що практично, не знаю, там 60% кіноіндустрії треба перекреслити, тому що вони так чи інакше співпрацювали з майбутнім російським агресором. Ну, тоді вони вважали, що це ніякий не агресор, да? І знову ж таки, є історія до 13-14 року там співпраці з росіянами, і це практично
всі українські кінематографісти в це бавились, да? А є вже історія там після 14-го року. Після 14-го року, так. Ну, насправді, сказати правду, є українські кінематографісти, які не робили цього і до 14-го року. Є, але я є. Думаю, що їх там на пальцях є максимум двох рук. Не на пальцях можна, ну, їх достатньо багато було. Це ті самі люди, які робили українське андерграундне кіно, коли воно не фінансувалося практично, коли воно існувало в короткометражній формі, і яких потім дуже круто об'їхали великі круті продакшени, які втратили російський ринок в 2014 році значною мірою, хоча деякі не пішли тотально, а ну, все одно зазнали, все одно були обмежені в співпраці, то вони там звернулися, раптом згадали про те, що є держава. Держава, звичайно, все-таки діяла згідно чинного законодавства. Згідно чинного законодавства вони не мали ніяких перешкод до отримання цього фінансування. От. Ну, слизька дуже тема. Слизька. Тому навіть не знаю, як далі продовжувати і коментувати. Ось, до речі, цікава інформація. Лідер гурту Олег Скрипка, лідер гурту «Воплів і до плясу» Олег Скрипка повідомив про те, що рашисти відпочивали на дачі, на його власній дачі. І, за, як пише Олег, за своїми мародерськими традиціями винесли все, що змогли, навіть матрац з ліжка. Ну і там є цікаве відео, я сподіваюся, що ми найближчим часом покажемо, або можна бачити на Але при цьому залишили дуже круті живописні роботи на стінах, наскільки я знаю, ну, які так... коштують дорожче, ніж вся, все майно, яке було в квартирі, але вони в мистецтві не розбиралися, тому вкрали матрас, а живопис залишили. Вочевидь, собача будка важливіша за якусь там картину. Да? Ну це я вже так намагаюся вгадати думки окупанта. Олексій Мустафін у нас традиційно у цій порі зараз на зв'язку історик, журналіст, політичний консультант. Як нас чуєте і бачите, пане Олексію? Чудово вас чую, я сподіваюся, ви мене теж. Да, ми також вас чудово і чуємо, і бачимо. І от скажіть, от я до вас хотів звернутися з зовсім не культурного приводу, тому що про культуру ми більше з Пилипом Лієнком розмовляємо, який присутній в цій студії, який вас теж добре чує. А хотів би звернутися з приводу заяв прес-секретаря російського президента Дмитрія Піскова, який сьогодні заявив, що війна Росії проти України може закінчитися в найближчому майбутньому. Про це повідомило інформагентство «Інтерфакс». А чому, власне, я так хочу зупинитися на цьому? Тому що журналісти попросили речника Путіна уточнити свою вчорашню заяву, де він зазначив, що війна може закінчитися або найближчими днями, або, цитата, «в осяжному майбутньому». Ми знаємо, що цю заяву ми почули з вуст речника Кремля, ну, тому що він дав інтерв'ю Sky News, відомому телеканалу. Да? От як ви можете прокоментувати от таку от різку зміну позиції? Що ще раз? Можете уточнити? Не почув запитання. Я кажу, як ви можете прокоментувати таку от різку зміну позиції речника Кремля? Ну, чому вона різка? Вона, це, скажімо так, процес, який триває з моменту перших поразок російської армії. Вони починають трохи змінювати свою позицію, але в них там теж суперечки всередині, і тому там Кадиров на нього не їхав, на Пескова, йому треба якимось чином відповідати. Тому мені здається, що це такий ознака розброду і шатання, як кажуть росіяни, і з одного боку. З іншого боку, це свідчення, що позиції Росії слабнуть і з кожним днем все більше, більше і більше. Тому там взагалі феєрично було інтерв'ю. Він там розповідав, що росіяни руйнують Маріуполь, тому що пообіцяли віддати його Луганській республіці. Ну, тобто людина взагалі, мені здавалося, не зовсім адекватному стані давав це інтерв'ю. Хоча, можливо, вони там взагалі в бункері чи там у верхівці російській, там у всіх така ситуація непроста, як вони вважають. Тому, знову-таки, для нас важливо, що зараз вони більше хочуть переговорів, навіть, по-моєму, ніж Україна, шукають способи знайти різні підходи.
щоб, можливо, розшатати українську позицію, але українська позиція зміцнюється, це ми бачимо. І сподіваюся, що буде зміцнюватися і надалі, завдяки зусиллям Збройних сил. І зрештою, ну, коли він каже, що коли припиниться війна, війна може припинитися в будь-який момент, як тільки Росія припинить агресію. Для цього їм, в принципі, достатньо години для ухвалення цього рішення. Ну і там певний час на виведення своїх військ, принаймні на лінію, на якій вони знаходилися 23 лютого. Як показала втеча їх з-під Києва, Чернігова і Сум, в принципі, для того, щоб здійснити це рішення, теж не треба багато часу. Можна це, звичайно, пояснювати, як це робив той же Пісков, доброю волею, але ми ж пам'ятаємо, що йшлося спочатку про припинення інтенсивності, але не припинення вогню. Тепер, причому тільки на двох напрямках, Києву і Чернігову. Але тепер їх навіть немає в Сумській області, і не припинення вогню, а просто немає росіян. Тому, знову таки, для того, щоб припинити війну, для цього достатньо рішення однієї особи Росії. Ця особа – Володимир Путін. Ну, він в бункері, ви ж знаєте, туди, мабуть, там важко зі зв'язком, так? Ну, це така репліка. Можливо, але знову-таки, або їх змусять припинити війну. І на тих умовах, які будуть влаштовувати хоча б на певному етапі Україну. І мені здається, що дуже показова була заява Блінкена про те, що є кілька сценаріїв завершення цієї війни, але в усіх цих сценаріях перемагає Україна. Ну, з такою позицією наших союзників, мені здається, що ми можемо бути ще більш впевнені у своїй перемозі. Сьогодні також примітною стала заява федерального президента Німеччини Франка-Вальтера Штайнмайера про те, що президент Росії Володимир Путін та решта військового керівництва мають постати перед судом за воєнні злочини в Україні. І таким чином, от, власне... Не зовсім заява самого Штайнмайера, це було інтерв'ю. Інтерв'ю, так, да, так. І там йому задавали питання, що означає ці злочини, які були вже вчинені російською армією, що Путін і Лавров мають опинитися під судом в Гаазі. Було так сформульовано запитання. І на це запитання Штайнмайер сказав, що, звичайно, за злочини мають відповідати усі. І солдати, тобто виконавці, і військові командири, які надавали такі накази або не заперечували, так би мовити, проти цих актів, які є злочинними, і політична, і ті, хто несуть політичну відповідальність. Тобто досить такою з німецькою педантичністю сказано, що от рівні, які солдати, військові командири і політичне керівництво. Я би це назвав справжньою формулою Штайнмайера, яка мені подобається набагато більше, ніж та формула, якою Україну там ганяли кілька років. Тому мені здається, що цю формулу варто взяти на озброєння. А от, власне, в цьому ж інтерв'ю президент Німеччини фактично визнав, що дарма розраховував на раціональність Путіна. Якщо можете щось додати, прокоментувати цю його репліку, будь ласка. Якщо ні, то йдемо далі. Дарма вони розраховували на... Я б сказав, на раціональність. Певна раціональність в діях Путіна є, але вона, звичайно, така трохи збочена з нашої точки зору. Але казати, що він абсолютно божевільний, не можна. Ну, по-перше, це означає, що він є неосудним, а мені здається, що його треба осудити, перше. А по-друге, ну, справді, там є певна логіка. Логіка злочинця, так мовити. Але знову-таки, мені здається, що західні партнери намагалися домовитися з Путіним чи знайти якусь формулу співжиття з ним, керуючись тим, що він є крадій. Його цікавлять гроші. А виявилося, що його цікавлять не гроші, а влада і вбивство. Тобто він виявився не злодієм, не крадієм, а вбивцею. І, звичайно, це означає, що була допущена помилка. Питання не в тому, що чи була допущена помилка чи ні, а питання в тому, що вона має бути визнана якнайшвидше, а головне були зроблені дії для виправлення цієї помилки.
Поступово, але ці дії здійснюються, в тому числі і німецьким керівництвом. Сподіваюся, що далі дій буде ще більше. Тому що, ну, умовно кажучи, це рішення про те, що запровадити ембарго на купівлю вугілля в Росії, яке було так оголошено, як там, не знаю, велике досягнення, але вони починають діяти з серпня місяця. Знаєте, до серпня ще має пройти набагато більше, ніж взагалі триває ця стадія війни. Тому мені здається, що Захід знову запізнюється, і це буде ще одна помилка. Тому що зупиняти Путіна треба вже зараз, а не в серпні. Ну і дуже коротко, будь ласка, наостанок, от прокоментуйте новину про те, що є такий російський журналіст Андрій Солдатов, він сьогодні повідомив у своєму твіттері, що очільника 5-ї служби ФСБ генерала Сергія Беседу перевели в СІЗО. А ми ж знаємо, що 5-та служба Росії, вона займається зовнішньою розвідкою, а Україна в тому числі є зоною її відповідальності. Причому от Сергій Беседа, він такий досить одіозний для нас, для України персонаж, він, власне, фактично доповідав Путіну, що тут коїться в Україні, і я так підозрюю, що його дані якраз лягали в основу цього плану по захопленню України. Не виправдав довіри, і це по-перше. А по-друге, чи може означати, що ці репресії, вони на нашу користь, власне? Нам на користь будь-які розборки, так би мовити, будемо використовувати цей термін, всередині російського керівництва, тому що це послаблює позиції Росії. Але, знову-таки, там немає, як не кажуть, що немає добрих росіян, гарних росіян. В керівництві там теж, тим більше, немає людей, які ми маємо симпатизувати. Мені це нагадує, пам'ятаєте, був такий радянський серіал «17 мгновень весни», да? Там теж намагалися різні керівники нацистської Німеччини знайти шляхи домовитися з союзниками. І там, коли запитують в генерала Вольфа, як це може бути керівником після Гітлера Гіммлер, він же ж був очільником СС, то відповідає, у нас всі були в СС. От, в принципі, все керівництво Росії зараз – це ті, хто були в СС. І там немає гарних і поганих, там всі погані. Головне, щоб вони їли якнайшвидше один одного. Оце єдине, що нам від них треба. Дуже дякую вам за такий вичерпний коментар. Я погоджуюсь з паном Олексієм Мустафіним, що треба, щоб росіяни максимально швидко з'їли один одного, тому що справді нам від цього буде тільки користь. Історик, журналіст, політичний консультант Олексій Мустафін щойно був у нас на зв'язку. А ми продовжуємо, буквально ще трошки часу є до завершення. Пан Пилип Іллєнко, екс-очільник Держкіно. І от хотів би перевести на кінематографічну тему. От сьогодні якраз у мене була розмова з Віталієм Гордієнко. Це є такий відомий блогер. В Ютубі у нього досить потужний канал «Загін кіноманів». Угу. Він згадав, що на нього величезне враження справив свого часу фільм Валентина Васяновича, це українського режисера, «Атлантида», в якому він, ну, фактично передбачив те, що зараз буде, ну, в якійсь мірі. Ну, він якраз передбачив зовсім інше майбутнє. Майбутнє мається на увазі, так. Так, він там зовсім інша була картина майбутнього, але фільм дійсно був вражаючий. І я, на мене він також справив величезне враження. І я взагалі пишаюся тим, що його, так мовити, державна підтримка відбулася за час моєї роботи в Держкіно, і я був до цього причетним. Я це вважаю, це створення цієї стрічки одним із таких здобутків моєї роботи в Держкіно. Я хотів про інше запитати, а які нам зараз фільми потрібні будуть найближчим часом? І чи варто їх вже зараз починати, можливо, роботу над ними? Зараз думаю, що це просто фізично неможливо починати роботу над фільмами, тому що можна починати роботу над задумами, можна осмислювати, але робити зараз художнє, мається на увазі ігрове кіно, я не бачу, як це можна робити безпосередньо під час війни. Хоча там в радянській практиці це було, насправді, і не тільки в радянській, під час Другої світової це робили і німці, знімали фільми і
Ейзенштейн в Росії зняв Івана Грозного і там ще один фільм про цього Олександра Невського. Але в наших умовах це практично фізично просто неможливо. Більше того, ці всі речі, взагалі, мені здається, треба оцінювати з однієї, я вже про це сьогодні казав, однієї категорії. Будь-який твір мистецтва, яким би ти мистецтвом не займався, кожен має собі зараз митець, продюсер, людина, яка працює на цьому проєкті, ким би вона не працювала, якщо вона має відношення до змісту цього проєкту, я маю на увазі, має задавати собі одне питання. Оцей фільм, пісню, музику, повість, роман, вірш, картину, яку зараз я створю, вона наближає нашу перемогу чи ні? І якщо відповідь собі людина дає, що так, я думаю, що це наближає нашу перемогу, значить це варто робити. Якщо відповідь негативна, ну не варто це робити зараз. Пилип Іллєнко, екс-очільник Держкіно, був сьогодні разом з нами в картині дня. Залишайтесь на хвилі радіо Київ ФМ 98 ФМ і також на частоті телеканалу Київ. Це спільний проект. Нагадаю ще раз, спільний з телеканалом Київ і з радіо Київ. А я прощаюся. Мене звати Сергій Неретін. До зустрічі у цій же порі, приблизно на цьому ж місці. Всім гарного настрою, па-па. Слава Україні!